Ми вітання усім, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головні події. У Тернополі фахівці обласного лабораторного центру МОЗ України найбільше кліщів зафіксували у парку здоров'я та у лісопарку Кутківці. Поліцейські на Тернопільщині перевіряють справність автобусів, які перевозять пасажирів. Із 57 транспортних засобів, які возять дітей, 7 несправних. Майже 300 осіб зі всієї України беруть участь у найбільшій тереновій спортивно-патріотичній грі «Гурби Антонівці». Тернополяни вибороли призові місця у чемпіонаті Тернопільської області з більярду. На Тернопільщині триває операція «Перевізник». За словами заступника начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в Тернопільській області Юрія Бучковського, від початку операції, яка стартувала 20 квітня, поліцейські перевірили 437 транспортних засобів, які обслуговують пасажирів. З них 57 займаються перевезенням організованих груп дітей. Технічно несправними визнали 7 автобусів. За результатами перевірки склали 78 адміністративних матеріалів. Більше половини з них за відхилення від визначеного маршруту. Задокументували 8 порушень правил зупинки під час здійснення посадки та висадки пасажирів. Також зафіксували 3 випадки, коли пасажирів перевозили більшу кількість, ніж дозволено. І 2 порушення вимог дорожніх знаків. Правоохоронці кажуть, і надалі перевірятимуть перевізників та технічний стан транспортних засобів. Майже 300 осіб зі всієї України беруть участь у найбільшій тереновій спортивно-патріотичній грі «Гурби Антонівці». Вона проходить у лісі між Тернопільською і Рівненською областями. Розпочалася 29 квітня. Впродовж 3 діб учасники живуть в лісі, наметів та організованого харчування немає. Гра проводиться у пам'ять найбільшого бою УПА проти НКВС, який відбувся у квітні 1944 року. Це два курені, леви і вовки. В кожному більше 100 учасників. Впродовж 60 годин вони борються між собою. Мета гри – захопити прапор суперників. Дуже близькі умови до тих, в яких жили українські повстанці. В таких умовах молодь пробує себе, знайомиться, знаходить нових друзів. Я планувала поїхати ще минулого року, але я думала, що мені ще рано. Але цього року я зібралася духом, подумала, що мені варто спробувати себе в цій грі, і я поїхала. Тому що я, навіть коли мені складно, я вчуся переборювати це, я себе гартую, свій дух. І деколи в якихось ситуаціях, навіть в реальному житті це згоджається, навіть коли ти чогось не дуже хочеш робити такого буденного, от ти не хочеш буквально винести сміття, але тут ти розумієш. От, наприклад, ти тут не хочеш вставати, але ти мусиш вставати, і ти змушуєш себе робити якісь речі. Кілька років тому організатори додали у гру третій курінь – диверсантів. У нього входять досвідчені гравці. Це вже 8-ма моя гра. В диверсантах я вже третій раз. Зараз буду керувати курінний диверсантів. У нас 30 людей. Ми, в принципі, робимо цю гру цікавішою і динамічнішою. Коли два курені вже знаходять прапори і провели якийсь масштабніший бій, відповідно, динаміка гри падає. Так само вночі динаміка гри падає. Для того, щоб ця динаміка підтримувалась протягом всієї гри, якраз цей курінь диверсантів вводить цей баланс і тримає всіх у напрузі. Раніше я грав за диверсантів. Диверсанти в основному не боролися за життя, не боролися за виграш, а в основному робили якісь диверсії, заважали грати або навпаки якось вирівнювали гру. Зараз мені треба грати за, взагалі граю за левів, за курінь повноцінний. І тут трохи інша тактика, тут треба боротися повноцінно за своє життя, розуміти, що кожен бал, кожне очко – це є спільна заслуга або спільна втрата. У квітні 1944 року тут, поблизу урочища Гурби, на межі між Тернопільською та Рівненською областями, відбувся найбільший бій між силами УПА та військами НКВС. Перемогли радянські війська. Вони спалили навколишні села Гурби та Антонівці, а всіх місцевих жителів вивезли. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини. Гра триває до 1 травня. 2 травня оголосять результати змагань. –
29 квітня о 21:10 на одній із автозаправних станцій Тернополя стався витік зрідженого газу. На момент виникнення надзвичайної події в резервуарі містилося понад 7 кубічних метрів пропану-бутану. Попередня причина витоку – вихід із ладу аварійного клапана на резервуарі, повідомила речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Ірина Крупа. На місці події працювали 14 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки. Об'єкт відімкнули від електропостачання та огородили територію. Рятувальники слідкували за пожежною небезпекою і були готові реагувати у разі ускладнення. Також вони обійшли прилеглі житлові будинки та проінформували місцевих мешканців про можливу небезпеку та як поводитися у цій ситуації. Потерпілих не виявили, витік газу ліквідували, замінивши аварійний клапан. І маємо сумну звістку. Помер тернопільський педагог, кандидат педагогічних наук, заслужений вчитель України Микола Николин. Йому було 56 років. Усе своє життя Микола Миколайович пропрацював в освітній галузі. Завідував кафедрою в Тернопільському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, викладав в українській гімназії імені Івана Франка. Автор кількох підручників, зокрема з християнської етики, започаткував і проводив альтернативні олімпіади для тернопільських школярів. Заснував клуб обдарованих дітей. В останні роки життя керував лабораторією обдарованої дитини Тернопільського методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу. І продовжуємо наш випуск. Два десятки колективів зі всієї області взяли участь в обласному фестивалі-конкурсі хореографічного мистецтва «Тернопільська танцювальна весна». Захід провели на центральній площі Тернополя. Детальніше у сюжеті. Христина Космір разом із колективами «Еверез» зі Скали-Подільської виконувала швидкий танець-візитівку «Волинська полька». Ми завжди переживаємо за кожний конкурс, за цей теж переживали, але ми цим справилися. Назар Барачук з байковецького колективу «Глорія Бай» займається танцями понад 10 років. Хлопець підготував до фестивалю конкурсу хореографічну композицію «Буковинські візерунки». Танець сам по собі такий специфічний, він такий цікавий, гарний, бо тобто кожен регіон має свої якісь специфіку своїх там танців, рухів певних. Фестиваль «Тернопільська танцювальна весна» проводять щороку, щоб відкрити нові таланти. Цьогоріч його присвятили народному танцю. Вони кожен підготували свої візитівки, це у вигляді хореографічних композицій. На цій сцені відібрані найкращі хореографічні композиції. Лауреатом гран-прі став зразковий аматорський танцювальний колектив «Візерунок» із Великих вікнин. Богдан Боденчук, Василь Панчук. Новини. Більше 30 дітей та троє художників з обласного центру завітали на вуличний фестиваль мистецтва, який відбувся в Центрі науки Тернополя. Учасники заходу зображували портрети та винаходи науковців. Також діти мали нагоду самостійно провести досліди. На фестивалі побувала наша знімальна група. П'ятирічний Давид Гордієнко завітав на фестиваль і вирішив намалювати маяк. Електричну систему, щоб він світив нам всякі дома, що всі кораблі по катанні думали, куди пливти, куди не, де є берег, де не опасно, де їхня родина, і допомагати всім. Десятирічний Андрій Подвірний малює лабораторію Тесли, яка поглинає енергію з навколишнього середовища. Хлопець розповідає, його зацікавив цей винахід, адже науковець не встиг його втілити в життя. Про нього дізнався з енциклопедії. Я малюю Warden Cliff, це лабораторія Тесли. Лабораторія Тесли поглинала енергію з хмарів і випускала її по землі і по повітрі. Художниця Христина Бонарук створює портрет Альберта Ейнштейна у стилі поп-арту. Дівчина каже, вуличне мистецтво розфарбовує місто у яскраві барви, прикрашаючи буденність. Якщо це буде далі прогресувати, далі будуть замальовувати якісь пусті стіни, які десь там далеко сховані і просто білі. І якщо люди цьому нададуть трохи більше значення, почнуть малювати на них щось цікаве, щось інтелектуальне, можливо навіть, тоді це перетвориться справді в якусь також, можливо, фішку Тернополя. Також дітям продемонстрували наукові досліди. На інтерактивній карті тернополяни Ілля Потоцький змінив рельєф поверхні умовного ландшафту. Хлопець каже, у майбутньому хоче стати науковцем. Можна зробити з ним гору. От якщо отак на купу збирати оцей весь пісок, то тут
по як це рельєфній шкалі можна тут зробити як гору. За допомогою мистецтва цікавіше вивчати науку дітям, говорить організатор вуличного фестивалю Михайло Сиротюк. Ми вважаємо, що наука має бути чи не найпершому місці в Україні, і саме тому ми створили центр науки, саме тому ми проводимо наукові пікніки і в Тернополі, і даємо приклад іншим містам. От і також об'єднуємо молодь навколо науки, навколо мистецтва, навколо розвитку. Фестивалі вуличного мистецтва організатори планують зробити традиційними. Богдан Буденчук, Василь Паншук. Новини. Фахівці обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України перевірили парки Тернополя на наявність кліщів. Найбільше їх знайшли у парку здоров'я та у лісопарку Кутківці. Завідувач відділу Тернопільського обласного лабораторного центру Марія Павелєва розповіла, що упродовж дня в районі телевежі зібрали 104 іксодових кліщі, в парку здоров'я – 56. У парку національного відродження їх скупчення зафіксували на ділянках ближче біля вулиці Степана Бандери. Там знайшли 77 кліщів. У гідропарку Топільче найбільше кліщів виявили вздовж річки Серед біля повалених дерев та пеньків. Найменше у парку Шевченка – лише 3. Лікарі закликають тернополян бути обачними. Шістнадцять учасників змагалися за першість у чемпіонаті Тернопільської області з більярду у комбінованій піраміді. Зі спортсменами спілкувався Богдан Буденчук. Юлія Малахова 3 роки грає у більярд. Дівчина каже, у цьому виді спорту спробувати себе їй порадив батько, який теж ним займається. У 16 років Юлія вже є призеркою багатьох чемпіонатів України. Багато учасників приїхало. Коли граєш в більярд, ти досвід набираєш. І з кожним разом все більше і більше. Я приходжу на змагання, я добуваю досвід. Важко через те, що хлопці грають сильніше, ніж дівчата. Багаторазовий призер чемпіонатів області, чемпіон України серед юніорів Віталій Свист грає у більярд з дитинства. Хлопець зауважує, найважче грати у комбіновану піраміду, адже тут потрібна особлива тактика і точно розрахувати кожний удар. Це дисципліна Москва, а Москва – це найпопулярніша дисципліна в більярді російському, і тому конкуренція велика. І люди, які, наприклад, навіть не виступають на турнірах, приходять, бо вони люблять грати комерцію в Москву, і тому зараз багато учасників. Бити тільки своїм шаром, тобто там червоним чи оранжевим в нашому випадку. І це гра довша і, можна сказати, для декого цікавіша. Такі чемпіонати популяризують білярдний спорт, підвищують майстерність жителів області та допомагають визначити кращих, наголошує голова обласного осередку Федерації спортивного білярду України Андрій Мазепа. Це кращі спортсмени, ті, які є в Тернопільській області. Дані змагання проводяться з метою відбору. Змагання тривали 2 дні. Призові місця вибороли тернополяни. Перше місце посів Ігор Наконечний, срібло здобув Кирило Григорів. Бронзовими призерами стали Олександр Савицький та Дмитро Левчик. Богдан Буденчук, Василь Паншук. Новини. І на цьому в мене все. Всім бажаю вдалого завершення дня і до зустрічі у наступних випусках.